В минулій серії на максимальній складності в історії в розділі 3 складність капітан я в ідеал налаштував Нью Лондон, там просто такі прибутки всіх ресурсів, що я тепер хочу їх збирати. І потім після цього вже буду йти по квесту. Я навіть не думав, що я зможу так само відбалансувати місто на такій складності. Виходить... Першочергово, як тільки починаєш грати, складно, тому що треба поки де все робити, але далі, коли ти вже все налаштовуєш, то якби проблем з забезпеченням ресурсів немає. Мрію про утопію. Намісник на превелику радість фракцію «Відважне наше місто» тепер твердо приймає розум. Ага. Відважні. Запал збільшено. Усі закони і будівлі традиції збільшуватимуть напругу, доки рівень розум залишатиметься високим. От наскільки в мене розум? А розум в мене високий. Ну, треба буде тоді інші приймати закони і будівлі, котрі не на розум. Так, дивіться, що я хотів перевірити. Я досяг ліміту. Я не знав, що можна досягнути ліміту, але я не можу передати більше 250 нафти в Нью Лондон. І я вирішив зараз зробити наступне. Дивіться, якщо зараз подивитися, передача ресурсів, старий дредноут 250 це максимум. І не вистачає. Не вистачає нафти, але можна передати 5000 ресурсів з цього запасу, бачите? Тому зробимо наступне. Зробимо, щоб тут дуже швидко накопичувалась нафта, потім передавати її в Нью Лондон і там збільшиться тепловий надлишок. Я вважаю, так набагато краще зробити. Для цього нам треба зараз, де там, видобуток, поставити удосконалений станок-качалка для гідророзливів. І це додатково буде плюс 120 нафт. Всього ж вистачає. 400 робочих є. Збірні конструкції є. Ядро одно забрати, нічого страшного. Так. Зараз подивлюсь, за скільки буде накопичення йти нафти. 226. Ось чому неможливо відправити все це в Нью Лондон? Я так і не зрозумів, як обмеження це змінити по шляху. Може десь там в логістиці можна це збільшити. Ну добре. Через 27 тижнів буде 60 тисяч нафти. Давай, напевно, я побудую, щоб тут сховище ще більше було. Центр матеріалів, центр зберігання продовольчих товарів, вузол опалення. Ось. Де ти там? Зберігання палива, здається, я тоді ставив. Зараз я його ще раз поставлю. Центр зберігання палива. Так, ось тут ти будеш знаходитись. Так, будуйся. І буде в мене тут 100 тисяч нафти. І буду я періодично її віддавати туди, куди мені треба. Так, є. 110 тисяч нафти. Дослідити підхід фабрики синтетичних композитів. Все, дредноут поки залишаю. Може звідси надіслати гірників. Потрібно командне дослідки ржаних земель. Штаб розвідників треба побудувати. А я вже дослідив штаб розвідників чи ні? Що там трапилось? Супутні втрати, обслуговуючи машини. Намісник працівник загинув у жахливій аварії, використовуючи подріблювальний прес. Аварійне відключення було недоступним, оскільки закон щодо обслуговуючих машин зобов'язав видаляти все, що може перешкоджати ефективності. Ні, не поступатися. Якщо він порушив безпеку, я не хочу, щоб у мене зараз все було погано за однієї людини. Тому я не буду поступатися. Є. Так, що я можу зараз тут ще покращити? Я можу збільшити швидкість виробництва матеріалів і все це діло потихеньку накопичувати. Сприяти можу зараз? Ні, не можу. Тому давай це і будемо робити. Будівництво. Ага, тут треба розширитись. Аж сюди. Ну, давай. Робочої сили в мене вистачає, я буду розширюватись. Над цим я вже попрацював, треба буде зараз подивитися закони там все. В нормі.
Так, закон через 1 тиждень я можу приймати. Давай, поїхали. Щось дослідили на мапі, поїхали одразу дивитися. Там бувають дуже цікаві речі. Лісоруби. Звук лісопилок можна почути за багато миль від цієї невеликої комуни старих в'язнів-втікачів. Усі працівники платять порівну, незалежно від стажу, і вони наносять однакову уніформу, навіть в неробочий час. Ага, лісопилка. Товари. Добре. Ну тут в'язні загалом я ось зустрічаю. В'язні. Так, що тут? Текстильна фабрика. Забрати уніформу, використати обрізки тканини. Запаси товарів плюс 25 тисяч. Табор затонулого корабля. Устаткування фабрик було вивезено, але тисячі уніформ лежать на складі, акуратно розсортовані за розміром. Останні поставки мають позначку «Відмовлено». Уніформа проста, але виготовлена з якісної пряжі. Так, я повернусь сюди пізніше, тому що в мене поки вдосталь цих ресурсів. Вдосталь же ресурсів. Ну, можна було б товари забрати. Так, товари забрати. Давай, напевно, одразу відправляти ще експедицію ось сюди. Парова долина. Спорядити експедицію 20 безпечно. Все. Тут не так вже і багато і залишилось. Це по квесту. Це ми не чіпаємо, тому що квест тоді запуститься і почне працювати. Ось, до речі, ще матеріали. 320. 320 матеріалів. Все, поїхали накопичувати. Зараз тут розчищу і далі буду сховище будувати на накопичення. Є. І за один раз спробую передати там 10 або 20 тисяч нафти. Я можу голосувати, до речі. Так, можу я голосувати. Щоб подивитися, скільки в мене буде тепловий надлишок. Це мені зараз дуже важливо зрозуміти. Так, який мені б закон прийняти? Давай спочатку я подивлюсь, які в мене закони є. Закони. Тепловий розгін. Мені треба закони, котрі будуть знижувати злидні. Є такі закони. Захворюваність трохи збільшено. Місто. Усі обслуговують. Алкоголь. Злочинність трохи. Заборона алкоголю. Алкогольні пайки. Алкоголь видається невеликими дозами разом з продовольчими пайками. Жодних ефектів. Ні, нехай купують. Не буду їх. Суспільство. Програма народжуваності. Екстремальне лікування. Напруга. А здається, все, що було найкраще, я вже поприймав. Все прийняв. Давай спробуємо право. Таємна поліція. О! Ось тут зараз я зможу началити. У мене підтримка є. Розблоковує дію громади, призначити таємну поліцію, яка надає різні способи маніпулювання численністю фракцій і їхнім складом у раді. Угу, давай. Так, якщо я вімкну кероване голосування, це 57, не вистачає, там 60 треба. Так, пішли домовлятися з кимось. Відважні голосують за, їх можна не чіпати. Пілігрими готові до переговорів. Жителі Нью-Лондона не бажають. Давай, жителі. Це як його? З ким це я домовляюся? Пілігрими, з пілігримами. Так, і що я їм можу? Побудувати будівлю, удосконалена таблиця на біовідходах. Це я можу зробити. Збільшиться виробництво продовольства. Обов'язковий шлюб. Оце є все? Все, що у вас є? Ну добре, давай. Побудую. Попит на тепло збільшиться. Давай. А я ж домовився. Що не так? Чекай, поки я не побудую, вони не будуть голосувати, чи що?
І якщо ви зараз не... Ну, 67, збирай. Ну... Є, 67. Закон прийнятий. Нормально так по праву я проліз. І що тепер мені доступно? Призначити таємну поліцію. А тут? Задано порядок денний, фінансувати, дати обіцянку, знизити настрої фракції відважні. Ага, тільки я на ці, виходить, зможу зробити. Ви можете використовувати таємну поліцію для однієї з 3 фракцій, збільшити чисельність фракцій, зменшити чисельність фракцій, заборонити їм брати участь у наступного голосування в Раді. Ви зрозуміли, які в мене... Тобто, якщо їм не подобається закон, я можу їх просто випхати і все? Це... Мені це подобається. Дуже подобається. Так, давай тепер... Де я там будував? Їм треба, щоб я побудував що? Продовольчі товари, удосконалено. А в мене вже... ні, ось. Ось тут я можу побудувати. Все. Забаганку вашу я зараз зроблю. І я хотів ось тут, щоб товарів в мене більше було. Так, видобувний район. 1, 2, 3, 4, 5. Там розширення зроблю, дістану. Так, і там 2. Все добре. Все? Ще щось дослідила. Поїхали дивитися. Так, що тут? Біженці з гарячих джерел. Усередині перевагу розташована стара станція завантаження, яка певно сполучала форпост 11 з віддаленими гарячими джерелами. Всередині з ними ми знайшли тіло літнього чоловіка, який замерз в очікуванні транспорту. Демонтажна станція. Відновитись на цьому немає потреби, допоки ми не налагоджимо відносини з гарячими джерелами. Потрібен маршрут до міста. А як мені встановити стань? Потрібен маршрут до міст. Вартові. Якщо ми озброїмо людей у сусідній Баронській печері, вони зможуть здолати конкуруючі банди і навести порядок. Доставити в Нью-Лондон. Печера ось. Надіслати ми повинні наблизитись до заслуг, перш ніж наш нагороду прийме таких союзників. А чому я не можу надіслати? Мені здається, всього вистачає. Треба загон вартових, напевно, якось спробувати збільшити. Так, добре, відправляємо поки експедицію на гори. Небезпечно, кажуть. Ну, що поробиш. Готове. Тоді будемо зараз працювати над загонами вартових, щоб їх трохи більше стало. Так, відносини з жителями Лондона покращуються, рівень довіри зростає. Добре. Так. Де мені це зробити? Станки качалки, удосконалена вугільна шахта. Деревовугільний завод. Збірні конструкції вистачає цього всього. Нова робоча модель. Це, здається, я вже вивчав. Так, це я вивчав. Логістичний майданчик, крижані повітряні шляхи. Може, повітряні шляхи треба? А ну давай відкриємо повітряні шляхи. Щоб саме там запрацювало все. Тому що в мене повітряних шляхів немає. І виходить, я дам матеріали одній фракції, вони підуть заб'ють іншу фракцію. Роберт Овен, 35 років, інженер, залаштовує поворотної годівниці. Ідеально, яка краса. Обслуговують машини, створюють нові зв'язки між людиною і машиною. Так, працюйте, працюйте. Працюйте, все у вас добре виходить. Мені поки все подобається. Так, відносини з пілігримами покращуються, рівень довіри зростає. Дуже добре. Тепер мені треба зняти 11 тижнів. Засудження з відважних. Так, і побудувати... Де ти? Ось, центр зберігання. Вугілля у мене зараз накопичується, та?
Йому нікуди йти цьому вугіллю. Їжі 439. 100 робочої сили. Місткість їжі. Центр товарів. Давай, напевно, на вугілля поки. На вугілля будую в першу чергу. Я бачу, їм треба місце. Так, ось тут тоді будете стояти. Щоб нікому не заважати. Так, є. А скільки там? 233 тисячі вугілля в мене. Тобто воно не буде накопичуватись навіть. 130. Холодніший сезон, я бачу. Ану, давай зараз передамо нафту звідси. Одним платежем, як кажуть. 33. 5 тисяч. Передав. По 5К і воно миттєво передає, диви. Воно. 15 тисяч нафти передам в Нью-Лондон. А ну давай подивимось. Так, 15 тисяч передав в Нью-Лондон і дивись, що відбувається. Мінус 69 мені вказує, що нафти не вистачає. Тобто, якщо я звідкись зроблю постачання нафти на мінус 69, то надлишок тепла я зможу якби перекрити повноцінно. Файно. Смерть під час пологів. Програма народжуваності. Намісник у центральному районі зчинився переполох через невтотішного чоловіка, який йшов вулицею, тримаючи на руках тіло мертвої жінки. А що трапилось? Скасувати покарання? Співчувати, але не люди вважають непридатним для програм народжування. Ні. Народжуваність нехай така, як і буде. Зараз не до співчуттів. Може там лікарня якась або ще щось буде. Так, тепер поїхали далі. Центр зберігання. Де там їжі? Ось місткість їжі збільшимо. У нас 80, складський центр заповнений, ставимо більше. Тут ще один центр. Щоб їжа накопичувалась. Капець, скільки всього! Жах. Але добрий. Повітряні шляхи відкриті. А ну давай подивимось. Ні. Команда дослідження 10. У мене зараз 0. Тобто треба тепер почекати команду дослідження. Добре. А якщо я... будівлі, логістика. Що тут можна в логістиці? Ангар. А не можна одразу декілька будувати, виходить, так? Збір врожаю. Теплорозподілювач. Треба подивитися штаб. Так. Крижані землі. Вантажний причал. Штаб. Штаб є. Житловий квартал, суспільство, сторожові вежі. О, до речі, сторожові вежі, якраз з допомогою них я і зможу підняти кількість охоронців, загонів вартових. Попит на тепло, злочинність трохи зменшиться, напруга злочинність, все це на злочинність. Давай поки сприяти відважним. 50 віддаю. 220. Тепер треба все це перетворити на товари. Надлишки. Так, перетворити на товари. Що я можу зробити? Давай подивимось промисловість. Це нафта. Нафту можна перетворити на матеріали. Фабрика синтетичних композитів.
Зжиження вугілля. Ось якби я одне зжиження вугілля побудував, бо я б зміг би, напевно, зараз закрити нестачу нафти. Автоматизована фабрика. Фабрика відновлювана 60 товарів. 60. 30 матеріалів, 60 товарів. 350 термоштампів і ядро треба. Тобто всюди майже ядра треба на будівництво. Але я зможу закрити товари і зменшити на матеріали. Давай, напевно, скільки там термоштампи? 26 на тиждень? Так. Тоді почекаємо трохи. Якраз декілька законів прийму і пустощі повивчаю. Так, є. Суспільство. Що тут? Розблоковує вміння волонтерський зв'язок. Напруг несуттєво збільшено. Розблокує вміння волонтерський обов'язок молоді, що вимагає від молоді витрачати вільні години на волонтерство, збільшивши обсяг робочої сили в місті. Поки вистачає, не буду приймати. Так, робочі зміни. Захворюваність, ні, це не те. А право? Капітанська влада неможлива, так? А ну, вартові виконавці. Розблоковує вміння придушити протест. А давай. Ніхто ж не проти? 69. Ніхто не проти. Так, тепер треба з кимось домовитись. А, вже, 69. Кероване голосування. Приймаємо. Тепер я зможу протести придушити. Все, я вже повний контроль над містом беру. На всі випадки, які б тільки б не сталося. Вони вже нічого не зроблять. Так. Є. Тепер треба трохи назбирати грошей. А збирати треба грошей на... Де там? Ось він, фабрика. 60 товарів. Матеріали. Так. Робоча сила. Нафта. А тут виходить 10 конструкцій і товар. Ну, мені треба це. Все, чекаємо 350 термоштампів, вставимо. І якраз. Хоча, звісно, краще б нафту закрити. Пілігрими. Відданий член опозиції зник. Зростання напруги. Намісник, відданий член фракції пілігримів, зник безвісті. Кілька днів він бурмотів про дивних людей, які переслідували його, але я думав, що старий дурень просто параноїк, сказав його секретар. Так, якщо справу вирішать, рівень напруги зменшиться. Ну давай, розслідування нехай роблять. У мене тієї напруги немає, тільки злидні, та і все виходить. Так, в мене питання. Закрити нафту? Або товари. Може зараз спочатку... Так, зрідження ось вугілля. А я можу його десь... Я не можу ніде поставити. Бачиш, в чому питання? Треба побудувати спочатку район. На те, щоб було виробництво саме товарів. І тільки тоді. Добре, давай тоді по-розумному зробимо. Ось тут у мене є клітинка. Я ставлю вузол. Далі отут роблю розчищення. І тут будую саме район. І між трьома районами якраз я зможу зекономити ще тепловий надлишок. Так. Угу. Ще залишається скільки? 2. 1, 2. Все, і тоді я знижу туди, вниз туди зможу піти. І тут я ще можу розширитися, так? На одну клітинку. Ходить. Чи ні? Недостатньо клітин. Ага, зрозуміло. Не дає гра, тому що каже недостатньо клітин. Добре, розчищай. І одразу вузол опалення давай будуємо. Оп. Є. Є.
Є вузол опалення, будується. Дерево технологій. Фармацевтика. Центр. Центр боротьби. Медична допомога. А ну давай, центр боротьби що робить? Рівень напруги в сусідніх районах зменшується. Центр зв'язку. Радіостанція транслює соціальну рекламу, щоб громадяни жили відповідно до бачення міста. Збільшиться 6 тижнів. Транспортний вузол, що робить. Висока станція розвантаження, яка суттєво скорочує працівників. І час на дорогу, зрозумів. Технічне обслуговування. Комплекс майстрів використовується як робоча сила, з якою інженери обслуговують сусідні райони. Сусідство. Попит матеріалу в сусідніх районах зменшено. Я хочу на довіру, щоб в мене було. Якщо щось піде не так, щоб я міг дуже швидко якби довіру підняти. А це може бути. Промисловий район будуємо. Так. Все. Готово. І одразу будуємо зжиження. І нафти буде вистачати. Так, що там трапилося? Оце що таке? Пілігрими. Протест фракції Пілігрими. Намісник Пілігрими вийшов на вулиці на знак протесту проти все зростаючої залежної від нафти і генератора. Та ви задовбали. Ми не зможемо залишитися осторонь, дозволити відважним ще більше пров'язати місто до однієї точки занепаду. Ми мовчали, оскільки біла пітьма стала під загрозою всіх нас. Так. Дослідити об'єкт зрідження вугілля і забруднення. Оце я можу зробити. Ну, переконувати я їх не буду, я краще протягом 20 тижнів. Давай. Я згоден. Протести. Через непогані відносини фракція Пілігрима почала протести, вони прагнуть змінити напрямок, у якому місто рухається під вашим керівництвом. У районах, які перебуваються під впливом протесту, зупинилось виробництво. Ах ви ж, ану. Таємничу поліцію на них відправити. Призначення своїх агентів таємної поліції. Покращення становища. Зменшити їх розмір. Давай, покращити відносини суттєво покращиться з Пілігримом. Давай. О, яка таємна поліція. Так, давай. Фракцію збільшимо. Так, тут теж сприяти. Непогано, слухайте. Контрпротест. Інша фракція візьме участь у контрпротесті, що призведе до провалу поточних заворушень. Давай! Оце я прокачався. Так, все. Це натиснути чи як? Не зрозуміло. Натиснув, здається. Так. І вони хотіли що? Опалення. Ось тут. А я можу зупинити те, що в мене зараз йде? Де воно, до речі? Скільки воно по часу? 5 тижнів. А вам скільки треба? 20 тижнів. Я встигну все зробити. Протести починаються згортатися. Ваші стосунки з Пілігримом покращуються настільки, що вони більше не відчувають бажання протестувати. Ого, так би одразу. Нормально так, слухайте, політики прокачав. Просто і причавив все. Урбаніст, зробіть так, щоб центр впливу вав на 10 районів. Так, урбаніст. Що вони тут відкрили мені? Гарячі джерела.
Ух ти! Ці сурові люди глибоко шанують природні джерело, що на їхню думку здатні зцілити будь-яку недугу. Простих теплиць і підземних житла і ледве вистачає на потребу населення. Тому їхня культура не допускає марнотратства і не терпить слабкості. Доступ до джерел. Джерело обіцяють забезпечити доступ, якщо ми відновимо навантажувальну станцію на високому перевалі. Навантажувальну станцію на високому перевалі. Це ось тут? Гарячі джерела. Ану. Увага, розвідники, приведе багато невеликих курганів під скелю. Коротше, тут треба щось виконати. Навантажувальну станцію. До гарячих джерел. Навіть якщо вони стануть тягарем для міста, Лондон буде промовив цих малюків. Відсотки активних працівників трохи. Та давай заберемо. А тепер? Ні? Навантажувальна станція. Це де? Оце? Штурмовий. Якщо я її включу. Не можу зрозуміти, як щоб тут воно все запрацювало. Тобто я дійшов до джерел. Так, добре. Сюди експедиція йде. Ось остання гори експедиція залишилась. А ні, ось іще рівнини є. А сюди в мене вже людей не вистачає відправити, ну. На іншу. Так. Це відремонтовуємо. Напруга тяжка. Інфекційні захворювання тяжкі. А ну поїхали по праву. Ополчення намісника. Намісник може посилити вартових, набрав загартованих бійців громади. Розблоковує дії громади з урахуванням до ополчення намісник, яка надає додаткові загони вартових. Загони вартових борються зі злочинністю ефективніше. Давайте. Я зараз максимально буду чавити. 59. З кимось треба домовлятися. Не протисну закон цей. Давай. Ці в основному проти, але до переговорів готові. І жителі Лондона. Ага, ну давай спробуємо. Порядок. Застосувати дію громади для жителів порядок денний. І все? Давай. 67, якраз. Порядок денний я застосую на наступне скликання. А чому? О, 67. Кероване голосування. Голосувати. Все. Ще трохи і повністю беремо під контроль місто. І більше вони вже нічого не зроблять. Ага. Порядок денний, кажете. Так, ось вам. Порядок денний, будь ласка. Як і хотіли. Зробив. Тепер дайте мені зробити те, що я хочу. Де там? Фабрика. Ось. 100 вугілля, 80 нафт. Давай, ставимо. Ух. Зараз закриємо. Є. Все. Тепловий надлишок 265. Чисті руки. Зростання напруги. Намісник, поки наші вартові прочісують місто в пошуках зниклих безвісті членів фракції Пілігрим, голова нашої темної поліції попросив слова. Ми влаштували гарне шоу, але настав час закінчити розслідування. Цих людей нікого не знайдуть. Викрити таємну поліцію. Довіра дещо зросте. Ми не потерпимо вбивць. Серед нас покажіть цим бандам, хто керує містом. Пілігрім. Запал збільшено. Давай.
Ну що, хто керує містом, вже зрозуміло. Вони вже нічого не можуть зробити зі своїми протестами. Так. Ну, чекаємо повернення до міста. Тепло, поки все добре. Товари. Залишилось з товарами ще трохи попрацювати. Так, ну що, напруження, можна сказати, я вже зняв. Ніхто нічого не може зробити. Повітряні шляхи хочу відкрити. Можна? Давай. Треба буде в крижаних землях зараз розібратися, як оці всі квести запустити. Щось я поки не можу второпати. Уніформу забрати, ну то таке. Як їм... Може просто шлях все, я побачив. Дивіться, повітряний шлях. Ось я можу самостійно все це діло проводити. Або маршрут будівництва. Все, я зрозумів. Тобто мені просто треба сюди провести шлях. Біженці з гарячих джерел потрібно провести маршрут до міста. Я просто його проводжу. А ну давайте спробуємо. Повітряний шлях. Звідси. В мене не вистачає. В мене не вистачає дослідників. Добре. Тоді трохи пізніше, коли вони прийдуть, тоді я спробую це зробити. Давай тоді в вартових збільшимо кількість. Центр зв'язку. Ймовірність рівень довіри в сусідніх ринок збільшиться. Це місткість. Центр опалення. А де я бачив вартових, як тоді можна було поставити? Житло. Ага, ось. 12 загонів вартових, злочинність зменшується. Захворюваність зменшується. Злидні збільшується. О, злидні зменшують. Торфяна фільтрувальна вежа. Так я можу зараз... Я можу зараз все це діло... Ой-ой-ой. А ну давай, скільки треба? 100 термоштампів. Давай, я згоден. Зараз вирішимо. Злидні зараз підуть донизу. Поранена під час дослідження. Загинула під час обслуговування машин. Так, де там? Злидні зменшено. Де я можу це поставити? Ось бачу, в районах. Давай. А ну давай дивитися. Як воно вплине? Сесія делегатів. Що там? Угу. Поставили на закон тренування розвідників. Ну, це добрий закон, нью-лондонці. Голосувати. Я не проти. Як був би проти, заборонив би закон. Зараз треба подивитися, як на злидні вплине те, що я будую. Воно побудувалось тут, ні? А ну. Та. Базове виробництво значно менше від торфяних фільтрувальних веж. Так, зменшено торфяною вежею 1. А я ще можу таку ж саму побудувати? Фільтрувальну. Можу. В 2 районах. Давай. Зараз ми тут відбалансуємо все це діло. Так. Надмірне одобрення. Ні, це не треба поки. Це поки не треба. А в 2 район мені вистачить поставити те ж саме? Вистачить. Ставимо одразу 2. Зараз повинні злидні зменшитися. Так, обслуговування вантажний причал. Є, вивчив. Угу. Немає грошей, щоб щось прийняти. І щось дослідили на землях. Розібрати уламку, повернутися пізніше. Розбити дирижабль, Стара імперія. Розкішне пасажирське судно ледь помітне під снігом.
Мапа свідчить, що воно вирушило з Лондона і прямувало до пункту в Попелястих горах, коли вдарив великі шторми. Так, 3 ядра забрати. Знайоме стадо. О, та ти що? Їжа. Ну, я підключу. А, воно одразу працює. Так, виключаємо поки. Їжі достатньо. А, тут ще землі є. А я казав все. Рівнини 10. І тут 10. Можу одразу 2 експедиції відправити. Давай. 3 експедиції одночасно зараз. Просто неймовірно. Це вся мапа? Більше нема гра? Сподіваюсь, більше нема. Так, поїхали дивитися, що там. Проблеми зі злиднями вирішаться чи ні. Якщо ні, треба буде побудувати ще один район. Так, дивіться. Тепер вже не червоне. Злидня. Тяжко. Напруга дуже значно спала. Треба будувати район. Так, давай. Житловий район, де я його можу побудувати, щоб зменшити ці злидні ваші. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І давай навпаки, ось так знизу. Є. Прихистку трохи більше буде. І що? Ейп Грішем, 57 років. Букмекер читає про суд над таємничою поліцією. Яка несенітниця. Ви викрили вбивство таємної поліції, але деякі люди сумніваються у вашій чесності. Так, а ну заткнули пельку. Поїхали направо далі чавити. Воєнний стан. Ні, не хочуть. Ну давай спробую. 38. Ні. Ні. Можна спробувати виключити. А хто там не хоче? Жителі Нью-Лондона в основному проти. І мешканці крижаних земель проти. Ах ви ж. А на громади я не можу начавити таємною поліцією. Може спробувати посприяти пілігримам. Призначити таємну поліцію, ану пілігрими. Якщо через вас я покращу становище, мешканці крижаних земель краще будуть відноситись. Тому що на громади начавити я не можу. Порядок денний віддати, ні, не хочу. Обіцянки не хочу. Порядок денний. А якщо зробити наступне, дивись, зараз я термоштампи забираю у відважних, потім таємною поліцією покращую стосунки. І з жителями Нью-Лондона трохи покращу за термоштампу. А можливо так зробити? Ага. Далі таємну поліцію, покращення стосунків. Є. Далі йдемо сюди. Фінансувати 260 термоштампів. Ага. І далі йдемо і пробуємо ще раз просунути. Не вистачає все одно. 42. 42. 67 треба. Ну, можна спробувати. Відважні за. 60. Жителі Нью-Лондона в основному проти. 66 вийде. Давай спробуємо. Розпочали в ці політичні забавки. Дослідження і голосування. Видобувні фортеці. Удосконалення струмних виварних цехів. Давай оце спробуємо. Так, 53. 53.
А я можу іще із крижаними домовитися? Це можливо зробити з двома одночасно? Торфяну фільтрувальну вежу побудувати. Злидні значно зменш... О, я зараз її буду і будувати. Давай. 61. Ну. 61. 6 голосів треба. Ще з кимось можу домовитись? Вагається Пілігрима. Давай щось їм побудувати, ствердити, змінити. Удосконалена лісопилка побудувати. Коротше, прийняти. 74, все, точно приймуть. Поїхали. Оце, звісно, маніпуляції пішли. Закон прийнятий. Куди б ви ділись би? Воєнний стан прийнято. Повноваження намісника розширюється керівництво. Так, і що це мені дає? Питання, де я його можу застосувати? Порядок денний. Так, тут же не можу застосувати. Зрозумів. Добре, крижані землі, кому я там що обіцяв? Ось, експлуатація форпостів. Угу. 5 тижнів нехай досліджують. Побудувати торфяну фільтрувальну вежу. Зараз. Добудують і будую одразу. Тепліший сезон. 530, диви. Так, на пустощах щось дослідили. Треба подивитися. Ага, і що тут? Капець, тут ресурсів просто якась купа. 200 матеріалів. Невільніший табір. Кілька розвідників зникли безвісті в цій області. За останні роки нарешті ми відстежили їхні сліди до огородженого муром табору. Ми побачили клітки і хатинки. Ага. І всюди треба вартових відправляти. Невільничний табір. Межа міцності. Навколо майстерні вони знайшли залишки навчального спорядження. Лук, гвинтівки. Збірні конструкції. Так, давай забрати. Це досліджую. Ну, все виходить. Ось тепер точно все. Всю мапу. Точно всю мапу? Здається, точно. Не бачу. Так, тепер давай спробуємо провести шлях по повітрю. Ану, звідси. Сюди. Провести шлях. Нехай будують. Я зараз хочу подивитись, будуть взаємодіяти я чи ні. Так. Тобто ти сам проводиш шлях і тепер можна взаємодіяти. Біженці з гарячих джерел. Відновити станцію. Демонтаж станції. Давай спробуємо відновити. І що? Вимога громадянина. Так, це не те. Справна станція завантаження готова до перевезення товарів у віддалені крижані землі. Мандрівки з гарячих джерел також навідуються сюди. Це я зрозумів, тепер я зможу ось тут ресурси передавати. Так, добре. Чим далі, тим цікавіше, як кажуть. Зараз тільки отут повиконую їхні обіцянки, котрі я казав. Фільтрувальну побудувати. Торфяна фільтрувальна вежа. Розширити треба район. Не дає будувати. Не дає будувати, тому що треба розширити район. Давай розширю. Тут на 3. Так, тут. 1, 2, 3. Тут. А тут я вже... ні, можу. Серйозно? Можу аж тут розширюватись? Ні, неможливо. Це нехай розширюється. На розширених тоді можна вже будувати.
Так, є. Торфяні. Так. Один. І другу давай. Щоб злидні повністю зменшити. Максимально, наскільки це можливо. Пілігримчики, що ви тут? Сприяти, таємна поліція. Нічого. Пілігрими. Фракція пілігримів починає протестувати протест. Намісник за своєму одного із лідерів фракції пілігримів. Вона виступила з протестом щодо вирішили протестувати ваш закон. Це місто змінює це на гірше. Так, прийняти вимоги. Вони також не підтримують екстремальне лікування, колективне виховання і обслуговування машин. А пішли ви до дупи. Якщо ви дозволите їм зробити, вони хочуть пілігрими. Так, дослідити прикордонні опорні пункти і фабрика переробних композитів. Давай, напевно, оце я їм пообіцяю. Це я зможу зробити. Так. Кому я тут що обіцяв вже? Фабрика композитів. 11 тижнів. Ось пілігрими. Є. Дослідити. Так, це поки не чіпаємо. Протести. Це в якому? В цьому районі? Контрпротест. Відключено, триває протест. Відключено, контрпротест. Так. Контрпротест є. Більш нічого не можу зробити. Сприяти через 1 тиждень зможу. Добре, поїхали. Вимога мешканців крижаних земель виконана. Ага, я бачу. Так, сприяти. Є, відносини з пілігримами покращились. Так, може... Ні, не можу закон ще прийняти. Що там ще знайшов? Так, розвідали ще землі. Все, остання локація залишилась. Це по квесту. Ось ще є, і ось ще є. А я казав, що все. А виходить, що ні. Капець, тут ресурсів скільки. Торговці кістками, гарячі джерела. 5000 їжі на 25 тисяч товарів обмінюється. Давай. Чому ні? Гарячі джерела. Розвідник направив на різноманітні гриби в глибинах печери, через які тягнуться. Так, гриби, а що вони дають? Ефективність виробництва продовольчих товарів збільшена. Створює майданчик для збору продовольчих гарячі джерела. Або відремонтувати. Так, тут вирощували їжу. Давай відремонтувати. 260 їжі, та це імба. Відремонтував 250. Так, що у нас тут знаходиться? Ядра. Місто Привид. Всі ознаки свідчать про те, що недавно в цьому поселенні жили люди. Дуже дивно, що комора була спустошена, а от переважна частина одягу і особистих речей залишилась без уваги. На снігу є плями крові, але тіла відсутні. Одні. Забрати все, забрати тільки ядра. Забрати все 30 треба. 500 збірних конструкцій і ядро. Забрати все, звісно. Нехай забирають. І останнє, що ви мені відкрили? Їжу. Капець. Я себе забезпечив просто якоюсь нереальною кількістю ресурсів, я вже бачу. Гори. І чим далі туди рухаєшся, тим краще. Якщо ще забезпечити себе теплом, то можна пережити неймовірну кількість часу. Так, я хочу прийняти повний контроль над містом. Хто там голосує? Ефективність виробництва у форпостах збільшено. Давайте. Я за. Голосуйте. Підтримали. 53.
Дивіться на ці цифри, просто. Це якісь шалені. 295, 44. Я в захваті. Так, злидні почали зменшуватись, це добре. 620 тиждень. Ну, з того, що я зараз бачу, треба спробувати джерела підземні застосувати. Якщо застосую, то в мене буде дуже велетенські надлишки тепла. І це дуже-придуже добре. Їй треба буде ще трохи, не знаю, над законом, напевно, попрацювати. Логістика. Штаб виживальників. Можу я поставити штаб виживальників? Ні? Не можу. А як мені зробити так, щоб поставити штаб виживальників? Якщо я розширю, це щось дасть мені чи ні? Так, я ще хотів житло, вежу поставити. А, ще там комусь побудувати щось, так? Лісопилка. Вдосконалена лісопилка для необробленої деревини, я ще обіцяв. Ну давай поставимо. А потім вже вежу. А може на вежу вистачить? Вистачить на вежу. Злочинність впаде. А ставити ніде її. Знову треба райони якісь збільшувати. Які? Ось тут можна 2 райони збільшити. Роботи. Але для цього тут розчищення треба зробити. А розчищення вже немає. Ах, все. Робоча сила. Диви, протест як придушується швидко. Термоштамп. Відважні пропонують план дій. Намісник, ми зіткнувся з проблемою термоштампів. Пообіцяти громадянам відважні дослідити клуб задоволення протягом 60 тижнів. Так термоштампи йдуть по 26. Це ж не проблема. Добре, пообіцяв, дослідження зроблю. Протести закінчилися. Добре? Тут що? 44, товарів достатньо. Давай відправляємо знову на розвідку. В долину. І в гори. Експедиції 2. Ну а там вже буду дивитися, будуть там ще хтось чи не будуть, не знаю. Може воно якось самостійно генерується все це діло. Тут все добре. Так, на дредноуті все добре. Тут треба ремонтувати. Давай поремонтуємо. Попереднє сортування. Так, тут давай подивимось, теж поремонтуємо. Є. І 15 у нас ядер виходить. Давай трохи. Зараз спробую прийняти останній закон. Направо. Ану. Право. Ні, ваші люди розглянуть питання про призначення вас капітаном лише в тому випадку, якщо життя стане дійсно важливим. Тобто я всі закони підписав, бачиш? А тут ні. Ну, тоді це треба буде чекати, виходить. Зрозуміло. Ну, це можна тепер маніпулювати. Тому що я всі закони прийняв. Далі треба буде тільки працювати над тим. Так, клуб задоволення треба. Щоб контролювати всіх постійно. Дозвіл. Радикальна ідея. Трохи зменшиться напруга. Приймаємо. Все. Ну, дивіться. Ідеально. Поки що все йде ідеально. Рівень довіри вас поважають. Зменшую я дуже сильно злидні. Дуже багатько ресурсів. Треба буде розібратися з цими джерелами. Мені дуже хочеться розібратися з джерелами, щоб їх запустити. І з язнями ось тут порозбиратися. Але для цього мені треба звідкись... А, вже з'явилися люди, робочу силу. Давай одразу побудуємо. Вежу спостерігання. Ні? Ні? Не будується? Кажете, треба. Я зрозумів. Тоді давай розчищення побудую. Зараз побудую
100 робочої сил, а розчищення скільки? 200. Давай ось тут швиденько розчищення зроблю. Щоб можна було розширитися. І в наступній серії ми вже цим позаймаємось. Ось такі справи. Як на мене, дуже цікаво виходить. Як вам? Пишіть в коментах. Дякую тобі за перегляд і зустрінемось в наступній серії. До побачення.